Якщо немає потреби у морозну погоду, краще від прогулянок з дітьми утриматись, радять лікарі. Особливо це стосується немовлят. Діток від півтора року бажано одягати за принципом капусти. Одяг має бути не тісним і не щільно прилягати до тіла, бо саме повітря утримує тепло. Особлива увага до взуття та шкарпеток. Вони повинні бути теплими і за розміром. Взагалі-то дитячі колективи і дитячі садочки і школи не рекомендують відвідувати дитячі колективи при температурі повітря нижче мінус 20 градусів. Якщо все-таки ж доводиться дітям старшого віку від року і старше відвідувати якісь дитячі колективи і знаходитися на морозному зимовому повітрі, то, звичайно, треба вдягатися по погоді. А ще перед прогулянкою в зимову пору варто нагодувати дитину. Це своєрідне паливо для розігрівання організму. Крім того, не забувайте стимулювати малечу до руху. Так і зігрітися буде легше і енергію вивільнити. Руки дитини і обличчя, всі відкриті частини тіла мають бути максимально захищені від морозу. Якщо діти все ж таки гуляють, такі старші діти, то дітям взагалі треба перебувати на морозному повітрі не більше години. Через годину, в принципі, дитина вже замерзає. Як би вона не рухалася, як би вона не бігла, все одно вона промерзає. Які б не були теплі шкарпетки і теплі чобітки. Та коли ви повернулися додому і зрозуміли, що дитина переохолодилася, варто відразу малечу зігріти. Як саме? Якщо ви все-таки дитину переохолодили, то треба дитину зігріти. Дитина має прийти додому, ви маєте дати її напоїти гарячим чаєм. Якщо дитина змерзла в руки, ні в якому разі не класти під гарячу воду, треба їх розтерти і все-таки спочатку промити під водою кімнатної температури і трохи теплішою водою. Не можна класти руки дитини в гарячу воду. Ноги так само, якщо дитина промерзла в ноги, так само треба просто зняти шкарпетки і розтерти ноги дитини, але так само не приймати гарячі ніжні ванни і максимально просто напоїти дитину і зігріти. Водночас медики рекомендують загартовувати малечу. Робити це розумно та методично консультуючись з педіатром. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.